Галич-гора. Так сталося, що ця частина знаного міста ніколи не мала своєї церкви. Віряни долали кілька кілометрів до центру, аби помолитися у храмі Різдва Христового, про який ми вже розповідали. Відтак завжди мріяли про свою святиню. Бажали мати поруч хоч невеличку, але власну церковцю, яка б нагадувала їм рідний величний храм у центрі Галича. А мрії, як ми знаємо, мають здатність здійснюватися. Так трапилося і в цьому випадку. Про бажання, яке з Божою допомогою і завдяки людській праці вдалося реалізувати, про церкву блажених священномучеників Станіславівських – далі у програмі. Пояснювати, чому ця частина Галича зветься горою, думаємо зайве. Саме з цього високого пагорба очам відкривається мальовнича картина міста, яке розкинулося на берегах Дністра. Можна тільки позаздрити місцевим, які кожного дня мають змогу милуватися таким краєвидом. А поспівчувати їм треба у часі, коли пішки добираються до центру, бо подолати потрібно чималий відрізок шляху. Ми ходили до церкви Різдва в центр Галич. Ну, нам було важко, тут багато вже старших людей є. І важко було, ну, вночі ми йшли, знаєте, то трошки так було незручно. Ночами відправи йшли переважно великодні відправи, різдвяні відправи. Церкви як такої тут не було. Людям було далеко ходити до центру, і ми вирішили збудувати тут церкву. Як сказав отець декан, Галич-гора ніколи не мали Божого храму, і всі парафіяни приходили до церкви Різдва. І вони там вкладали свої молитовні намірення, свої жертви. І для них завжди було Галич, церква Різдва, дуже важлива і цінна. І коли прийшов час, як відбулися зміни в деканаті, призначили отця декана Ігора, виконуючи обов'язки деканом, то перший вислів, який він сказав, митрополит Володимир благословив його і сказав, перша місія, яку ти маєш зробити, це збудувати Божий храм на Галич-горі. Ідея є, але реалізувати задумане завжди набагато важче. Спробуй розпочати будівництво, каже пані Марта, коли на початок робіт у церковній касі всього 300 гривень. Я не повірила. А чому? Ну, я не повірила. Просто не повірила. Ну, є якась причина, що ви не повірили? Чому? Ну, не можу вам сказати, ну просто я думала, що, як вам сказати, що нам буде дуже важко побудувати церкву, розумієте? Ну, таке щось в мене було відчуття. Важко нам буде побудувати. Але так сталося, що почали відправляти служби Божі тут на урочищі Калинівка. Там є каплиця Пресвятої Богородиці, Різдва Пресвятої Богородиці. І в один такий момент відбувся, то дійсно зі мною таке відбулося, правив тоді службу Божу отець Володимир Кузюк. І він закликав нас і так почав нам говорити. І я не знаю, мене тоді таке, мене таке осягнуло, таке, знаєте, осяяло щось таке надзвичайне, що я зрозуміла, що все, я іду. Іду, буду помагати, будемо думати, що робити з церквою, як, що, до чого. І так почалося. Оскільки віряни Галич-гори, як і їхні батьки, прадіди, рідним вважали для себе храм Різдва Христового, то бажали, щоб новозбудована церковця принаймні була схожа на рідну святиню, що у центрі міста. Багато зібрань, спілкування, здорових дискусій. І коли вже визначили місце, коли міська влада і сесія депутатів районної ради виділили це місце, ми прийняли ту думку, що будемо будувати Божий храм як каплицю, але одночасно ми поєднали з відбитком церкви Різдва в меншому варіанті. Почали ми будувати в 2015 році. І вже в 2019 році ми відслужили першу службу Божу на Успіння Пресвятої Богородиці. Цей період для кожного, хто був причетний до будівництва, вирізнявся якимось незвичним завзяттям. Воно, кажуть галичани, дивувало як місцевих, так і тих, хто приїздив подивитися на їхню роботу. Ну, тут велика праця була, тут дуже багато жінок працювало. От ми тут стоїмо, під нами, під низом є підвал, підвальне приміщення знаходиться церкви. Жінки йшли в котлован,
тут не було чоловіків. Тут йшли жінки в котлован. Ми, направду, ми йшли з кірками, ми йшли з лопатами, ми чистили стіни бетонні, розумієте, від глини. Тут, як приїхали з влади, він просто сказав, я не можу повірити, що тут жіночий батальйон в підвалі. Ми радились, ми консультувались. Звичайно, що ми знаходили компроміс і була прийнята загальна думка. То одноособово не можна було щось самому приймати рішення. Тому що інше робити вдома, а інше робити в церкві на такому об'єкті. В чому диво чи Божої ласки ми вбачаємо в тому, що нам вдалося за дуже короткий термін збудувати цю церкву. Я вже не раз говорив і ще раз підкреслю це, що тут, на Галичгорі, відбулося, так би мовити, поєднання Божої волі і людського бажання. Коли є таке бажання, то і брак коштів – не проблема. Дивним чином з'являються можливості, про які раніше і не думали. Люди не відмовляли, відгукувалися на кожне прохання. Ми працювали в тому плані, щоб залучити інвесторів, щоб люди допомагали. І нам багато вдавалося. І тут багато є речей, які були придбані людьми за спонсорські гроші. То все, як пригадаєш, ну просто не віриться. 4 роки – це не один день. І не 4 дні, розумієте? Тут треба було і організувати людей, треба було і на опалубку, і на бетонні роботи, і треба було і підсобників, коли мурували церкву, і треба було їсти хлопцям дати, і треба було десь поселити людей. То все треба було продумувати наперед. Ну, в нас дуже гарно була поставлена організація праці. У нас так, одна бригада відходила, друга приходила. Так просто, ну так організували. Проте робота є робота, без суперечок вона не минає. Отець Ігор пригадує, що його ідею щодо облаштування у храмі підвального приміщення сприйняли не одразу. Але, приставши згодом на цю пропозицію, вже більше не шкодували. Адже під час будівництва використовували кімнати внизу як їдальню, склад, а в майбутньому планують тут облаштувати куточок для занять з дітками та молоддю. Сварок не було як таких, але знаєте, як вам сказати, є робота, є процес в роботі, і там мусить бути якісь трошки суперечки. Так нема. Нема так, щоб так все гладко йшло. Але щоб так щось таке було, ні. Все нормально. Ця робота, вона не є марна. І ця церква для Галичгорі, це є дуже вагоме. А люди, звичайно, знаєте, такі відповідальні в тому плані, щоб підтримати церкву. Тому що коло церкви ще роботи є багато, тож ще все вперіді. Ми бачимо, який час ми переживаємо зараз. Того люди не відказуються. Скільки я спілкувався, щось треба було чи допомогти в роботі, чи в іншому плані, не відказує ніхто. Збудувавши цей Божий храм, я думаю, що вони всі ми тут отримуємо духовне піднесення, задоволення і спільні молитви. Бо церква Різдва, і ви самі бачите, є тут в меншому варіанті. Але акустика і все духовна молитва і піднесення – то саме. Допомагали будувати храм усім містом, усією церковною громадою. Долучалися як мешканці Галич-центру, так і Галич-заріки. Бо то одна парафія, одна родина. Допомагали, нам давали жертви, нам давали з церкви Різдва, і за ріки нам давали. Навіть був такий теж там касір Кривоніс. Він дуже нам допомагав, дуже. Завжди щось трошки, я вам прискладав щось, я вам дам жертву, і нам допомагали. Допомагали, дійсно допомагали. Отець Ігор дуже допомагав нам, підтримував нас. І грошима, і треба було то і словами. Всяко було. Ми дуже хотіли, щоб цю церкву освятив наш патріарх, блаженніший Святослав Шевчук. Він пообіцяв, ми теж зверталися листом до нього, він нам пообіцяв. Ну так, як 20-й рік був роком коронавірусу, було обмеження, і нам вдалося цю церкву освятити в 21-му році. Освятив храм блаженніший Святослав на честь священномучеників станіславівських, єпископів Української греко-католицької церкви Симеона Лукача, Григорія Хомишина та Івана Слизюка. Оце є 3 єпископи нашої церкви.
пам'ять яких ми хотіли увіковічнити тут, у цьому храмі. Щоб люди і наступні покоління знали історію нашої церкви, ту тернисту дорогу, якою вона йшла. Оце була наша основна, так би мовити, ідея. Увіковічнити тут, на цій церкві, в цій церкві, пам'ять священномучеників Станіславівських, єпископів Станіславівських. Мощі цих закатованих совєтською владою священномучеників зберігаються як найцінніша реліквія у храмі, що освячений на їхню честь. Щоправда, одна з трьох комірок порожня, бо й досі невідоме місце поховання єпископа Григорія Хомишина. Одна ячейка є пуста, тому що церква є посвячена ще і для, на честь Григорія Хомишина, а так як я вже сказав, що мощі ми не можемо знайти її, і вона ячейка пуста. А тут мощі от Івана Стусяка і Смона Лукача. Наявність мощей священномучеників дає можливість храму отримати статус відпустового місця. Я звернувся до митрополита нашого, щоб він надав нашій церкві такий статус відпустового місця. Ну, так як він сказав, що ця справа є Римської курії, ну і разом з благословенням нашого митрополита Кирила Володимира Війтишиного, наші отці, каноністи, написали листа до Риму, щоб Рим надав цій церкві статус відпустового місця. І вчора, буквально вчора, до мене зателефонував отець Віталій Токар, який є відповідальний за цю справу, що вже Рим дозволив нашій церкві мати такий статус. Бог провадить кожен Божий храм історії життя людства для того, щоб формувати церкву через християнина, через сім'ю, через родину, кожну парафію. Так само головна ціль і місія на служіння тут священників, щоб Галич-Гора як парафія була здоровою, живою парафією, здоровою християнською сім'єю і здоровою Христовою церквою. Здійснилась мрія багатьох поколінь галичан. На Галич-Горі постав храм, місце молитви і любові до Творця. Клопоти, важка праця, суперечки, переживання дали результат. З'явилася велична споруда, ще одна окраса, родзинка древнього міста. Ми спитали, що нині відчувають віряни. Полегшення. Звичайно, коли заходиш до церкви і починаєш молитися, звичайно, що людині на душі стає легше. І приємно, і навіть то, що в нас є така церква, молода церква, вона задумана давно вже була, але вона на даний час вже є діюча і дуже приємно, коли заходиш на молитву, а ще приємніше, як є більше прихожан. І храм поєднує віру, молитву, духовне життя багатьох поколінь Галича з теперішнім часом сучасного життя. І тому десь отаке піднесення приємне є, що це Бог покликав і вибрав отця декана Ігора і нас, священників, тут разом з парафіянами збудувати цей Божий храм. Не кожну поколінню це дано. В Галичі ми маємо три церкви, і всі три церкви є посвячені нашими предстоятелями. Церква Різдва Христового 1906 році митрополитом Андрієм Шептицьким, церква на Галич за рікою митрополитом Михайлом Левицьким, ну і церква на Галич-Горі патріархом Святославом Шевчуком. До речі, тут є таблиця при вході до церкви, саме підкреслено це, коли це відбулося. Thank you.
Якщо ви зауважили, унікальний за своєю витонченістю іконостас у новому храмі виготовлений з металу. Тут також є якийсь символізм. Пригадуєте, у центральному храмі Різдва Христового іконостас витисано з каменю. За рікою у церкві великомученика Димитрія він вирізблений з дерева, а тут викований з металу. Матеріали різняться, час виконання інший, майстри різні. А любуємось кожною цією роботою і щиро захоплюємося. Принаймні ми, автори програми «Храми Прикарпаття». Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!